У ній творив патрон нашого міста. Саме у цьому будинку на Січових стрільців 24 на зламі 19 та 20 століть жив Іван Франко. Однак тепер ця пам'ятка архітектури у буквальному сенсі розходиться по швах. Одна із зовнішніх стін будинку буквально тріснула наполовину, і руйнація будинку продовжується. Фахівці наголошують, проблема цієї кам'яниці у її розташуванні, адже саме у цьому районі не працюють дощові колектори, тому після злив вся вода збирається під фундаментом. Окрім того, жвавий автомобільний трафік тільки збільшує навантаження на будівлю, тому процес її відновлення потребує детального планування. Аварійність полягає тільки в цьому, в цій стіні торцевій, з тимпаном, з важким цим фронтоном, які не перев'язані з основними стінами, з поганим, з невідомістю, що робиться з фундаментами, але, судячи з цього, вони в поганому стані. Там треба робити ґрунтовне укріплення несучих стін, дослідження всіх внутрішніх стін, всіх перев'язок. І в першу чергу фундаментів. Наразі у якості превентивного заходу аварійний кут будинку був стягнутий металевими балками. Це дозволило дещо уповільнити процес руйнування. У відділі охорони культурної спадщини кажуть, будівля знаходиться у приватній власності, тому вся відповідальність за пам'ятку архітектури лежить на плечах приватних осіб. Однак через те, що співвласників одразу декілька, процес реставрації постійно гальмується. У даному випадку тріщить по приміщеннях одного власника, а інший власник каже, це не моє тріщить частина, це твоя тріщить частина, от займайся тим. Тут такого немає, консолідації власне співвласників, щоб вони якось, тому що це великі кошти, це треба обстежити весь будинок. І треба, щоб прийняли участь всі співвласники, щоб дали допуск до всіх приміщень. А то, ви розумієте, буває елементарно, що доступу немає до приміщень, щоб постежити, тому що не пропускають. Посадовці наголошують, співвласники приміщень цього будинку можуть об'єднатися та створити юридичну особу. Це дасть їм змогу подавати заявки на міські гранти та програми співфінансування для ремонту будинку. Максим Вепрек, Віталій Савчук, телеканал 402.